Цитологічну лабораторію в Черкаському онкодиспансері не закриватимуть. Натомість за кілька місяців вона запрацює по-новому. Про це повідомив директор закладу Віктор Парамонов. Детальніше розповість Анна Савич. Це кабінет сортування препаратів в цитологічній лабораторії. Тут групують зразки аналізів, опісля відправляють на наступний етап дослідження. Ми окрашуємо, тут у нас проходить покраска. У нас тут є від таких ємності. Сюди ми заливаємо фарбники, сюди один вид, сюди другий вид. Маски нам привозять тільки взяли гінекологічний мазок, йому потрібна обробка певна, щоб його можна було подивитися під мікроскопом. І для цього проводиться ця покраска. А далі аналізи перевіряють під мікроскопом. Лаборантка розповідає, щодня доводиться досліджувати до 200 відібраних зразків. Найважливіше не пропустити патологію на дуже ранньому цьому етапі. Ще лікар може не бачити, гінеколог, а в нас вже по клітинах вже видно, що щось йде не так. Нині тут 10 працівників. Підрозділ обслуговує онкодиспансер, 14 районів області, Черкаси та Смілу. Усі результати аналізів люди отримують безкоштовно, каже завідувачка. В рік ми виконуємо майже 27 тисяч діагностичних досліджень, тобто ті дослідження, коли ми діагностуємо певний патологічний процес. І майже 170 тисяч досліджень цитологічного скринінгу патології шийки матки. Проте вже 1 квітня цього року безкоштовно робити дослідження тут зможуть лише пацієнти онкодиспансеру. Тоді як для хворих з інших медзакладів ця послуга буде платною. Найдешевший препарат коштуватиме 50 гривень. Тепер наш заклад як підприємство може фінансувати лише ті дослідження, які необхідні саме для пацієнтів диспансеру, чи то поліклініки, чи то стаціонару. Але ці наші дослідження будуть входити в ту медичну послугу, яка гарантується Національною службою здоров'я України. Для всіх інших закладів ми не можемо витрачати свої зароблені кошти. Директор зазначає, лабораторія входить до складу лабораторного центру онкодиспансеру, який містить 3 підрозділи і не є самостійною структурою. На її обслуговування в рік витрачають 2 мільйони гривень з бюджету закладу. Державний бюджет, там передбачено тільки перших 3 місяці медичної субвенції, тобто до 1 квітня. Далі цих грошей в обласному бюджеті і в області немає. А місцеві бюджети можуть допомогти не нам, своєму населенню. Ну чому нам? Ми відмовляти нашим хворим не будемо. Чому? Тому що нам за онкологічну практику буде знову продовжувати платити держава. Тоді як на сайті міськради напередодні зареєстрували петицію з проханням не закривати цитологічну лабораторію, її черкащани вже підтримали. Проте головний медик міста каже, онкодиспансер не підпорядкований міськраді. Єдине, що ми можемо, як міська влада, якби прохання містян передати адміністрації цього закладу, але аж ніяк ми не можемо вплинути, якимось чином щось зробити із структурним підрозділом онкодиспансера. Але те, до чого я повертаюсь, питання обговорення, можливо, якихось міжгосподарських угод з різними структурами третинного рівня – я цього не виключаю. Уже з 1 квітня Черкаський онкодиспансер фінансуватиме Національна служба здоров'я України. Анна Савич, Віка, новини.